Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Для нас залишається рідною наша українська земля, рідною наша українська мова, для нас залишається рідною наша країна, з якої ми виїхали і дехто на ній проживає і надальше. А ти не чув, Спаситель прийшов. Смерті його нам ясна тепер. Ісая сказав, що в світ він прийде і в жертву себе. Як огнець на жертву.